Хаос, друзі, сьогодні ми з вами пограємо, точніше я пограю, ви подивитесь, в одну гру з ліцензійного сервера, вона називається One in the Chamber. Один в кімнаті. Так, давайте зайдемо. 10. Опа, і зразу в гру. 20. Я проти одного пацана подивимося, хто виграє. Ну, правда, то ще не весело, у вас тут 20 народу і це жесть. Тут все дуже просто. Врачі ми знали імені смеш, треба не треба вбивати, треба вбивати. І ти спочатку маєш 5 життів. Давайте подивимося, як це буде. Найти нам недруга. Ай-яй-яй-яй, промазав. Він вбив? Жесть. Та як не попав? А, блін. Скач зараз, скач. Тебе я не здужину. Блін, якщо б ще на цей. На цей літак. Оп. Тепер тільки знайти його. Побачити. Побачу і вб'ю зразу. Попробую. Тут же з лука треба стріляти. Де він є? Не видно. Щось мені трохи стрьомно. От хоча б бігти, бо зараз лук від мене то винесе. Бачу, бачу. Але ти не поможеш, я його бачу. Я був перший. За кожен постріл дається стріла. Якщо я попаду, точніше. Що я не буду робити? Оп! Це дуже просто. Береш і вбиваєш. Блін, промазав. Значить. Це робиться дуже важко. Ааа! Ну, у нього була стріла, що поробиш? Така в мене вже доля. Що мені подобається на цих серверах? Тут дуже файно будують. Ну, більш-менш реалістично. Так. Бляха, не встиг. А стрілу я випустив. Ну нічого, якщо він мене зроб'є, то я вип. Ну, припустив. Я вже зрозумів, що з лука це. Жесик. Ну могло мене промазати зараз в мене. Тримав одну стрілу. Я його бачу тут мав. Якщо він промажу, то все. Все скінчить. Опа! Блін! А він попав. А теж було дуже навіть передбачувано. Got Skype, yes. Anyone got Skype? Де він є? Йому ж дали стрілу за те, що він мене попав. Бувай. Треба все вираховувати. Але у нього тепер так само стріла. Ну, нехай. Тут непалено заховався, що десь. Я мене побачив. Хто зараз перший вистріл? Є! Ви це бачили, це про скіл. О, тепер настрої. Так, перша гра, перша перемога. О.
Це було жорстко. Я вже думаю, я програю. А зараз буде веселіше, тут нас вже троє. Туч. Тут вже більш-менш реально виграти. Опа-па. Я чи він? Я. І він. Жесть! Ви це бачили? Це про схил? Один одного вистрілив одночасно. Але, блін, мені це нічого доброго не каже. Оп. Бувай, хлопче. Ряд так довго дивився на мене. Дарма, дарма. Отут є один. Блін, ззаді. Довго думаєш. Це жесть. Оп. Блін, знову один одночасно, жесть. Жесть, рву. Мене рвуть. То як, коли... Порвати парень. Ну, а, ні. У мене два. Значить, я двох виніс. Стрілою мені дали запасну. Пуп. Ай, блядь. Бля. Оп. Промазав. Ох ти, блін. Хондехах. Промазав. Тепер відчуй мій меч, друже. Він. Він? Як? О, це паскудно. Хто він стих? Щит. Don't say. Бувай. Immortal. Ніхто не стріляє. Тут вже гра до одного пострілу. Хто переміг? О, це жесть. Мені аж сподобалось. І знову з одним хп я виграв. В нього було 3. Гра супер. Всім раджу, хто має ліцензію, я вам кину IP. Дам точніше. Спробуйте, воно того варте. О, так, я бачу чий снік, але я цю карту ще перший раз граю. О, давай. А, тут один. Все по-старому. Ну нічого, цього все не грає, ми потім підемо, подивимося, чи є щось цікавіше. Там де десь 20 гравців, там мочилово. Тут щось просто. Тільки знайти його. Бач. Ні, тут просто кіла не буде, чи буде. Не буде. Він теж вистрілив, чи мені здалося? Блін, він виграв. He win. Правда казали, тільки лучник сильний, а так не судьба. Опа. Останній. Ні, не тут. Його бачимо, що ще не то. Бастер. Захоплення. Блін, гімнюк скаче як звук. Ще раза. Де він є? Пустив. А ось і вам і докази, що я ще не такий фіговий мечник. Де? Блін, не є ж побачити, де він тут панусь.
Зараз можете бачити чат. Це багато серверів з'єднані в одне, тому чат спільний. Не поділили, то не подумали. Де він? Де? Зашифтував чи що? Хм. Став тобі музичку. Немає? Жесть. Зашифтую. Ну, наверху не внизу. Здалося. Блін! Гімнюк! Shift. You can't kill. Не впечатляли. Де він мене вбив? Як він мене просто... Шифтом. Які гімнюки я зараз буду виносити просто так. У нього вже дві стріли, це ж... І все, і шифт, і не бачу я. Бувай. Це буде весело. Не знаю, як буде видно. Хоп. Без шансу на життя. Ух ти, гімнюк. Бувай, бувай, бувай. Бувай. Я чи він? Він, блін. Тільки раз йому мене винести. І все. І рахуємо я пісню. Не попаду так. Маю стояти в мене. Блін! Все не йде туди, коли мені тре. Що це було? О, зайшов ще один хлопець. Або нам час забрали, жаль. Я вже мав такий шанс. Що це значить? Сам з собою граєш, що? Тоді... Ліве. Ео. Блін. Доведеться вийти. Так, зараз я переконекчуся. Так, ось так от це виглядає, я вже вам це показував спочатку. А тут вас саме чітка кімната показує. О! Чоловік 15. Оце вже цікаво, але тут треба дивитися. Перше, як вони грають. Ну так, тільки винести одного треба. Оцього нещасного. Бідний бігає. Ай, скосив, ай, косий склад. Ні, це не склад. От гімнюк, та ти вже міг виграти. О! Добий! Все, гра. Грала. Ні, не вийде. Хоча я би дуже хотів. Бачите, вон там голова. Мене то не бачить. Тільки заховати зразу його винесу. Ще один. До речі, новий снапшот. Це щось цікаве буде. Блін. Опа, отак це робиться, хлопці. І отак це робиться проти мене. Я навіть не побачив звідки. А тут я вже тут бачу. Блін. Ті, хто зараз з луком тут бігають, саме стрьомні. Ні, я не такий чувак. Ту-ту-ту.
Блін! Що це було? Що це було? Блін, зразу адекватні хлопці, видно, що вміють грати. Оп. Блін, промах. Ззаді. Блін. Я? Ні, мене. Опа, оце вже жесть. Одне хп. Про скіл. З луком бігає. Йому тільки мене раз. Чик. Але тепер я буду чик. Ні, не буду. Та як так? Блін, не можу просто попасти по мені, а я навіть наздогнати не можу. А от і все. Бігав я. Хто мене вбив? Диджі. Я тут диджі, я йому зараз вріжу. Кар'єр. Дивіться, як... оце про скіл, оце. Оцей вогінь я не вбив. Я йому цю ніколи не пробачу. Я вбив колись. Вони зговорилися, ви бачите? Не бійте не одного. Зразу видно, що тім грає. Тім. Брати. О. ПВП про. Ні, хлопці, відійди. Та давай, вже що ти йому? О. І що там лишилось? О, тобі ті по Майнкрафт ПВП про. Ну зараз запросто їх виграє. Дивись, тільки один вист. Ні, не про. Все. Оце його зараз вбиває того. А той ховається, він має стрілу. Але вона йому не помогла. Так. І що ми бачимо? І Джейс усе. Та все, Джейс, ти ще бігаєш. Майнкрафт. ПВП про зараз продує всю гру. Я буду плакати. Дивіться. Так, о. О, а мав 4 хп. А мав 4 хп. І все. І нема хлопа. Ходу цей Олегер. Оцей Олегер, як його? Name has been used. Я був використаний. О, це такий нік. Я б не додумався таке написати. Ну давай, де там той ще? Де інший нас зруб? Ага. Вони зараз найдуть одне одне. Ми тільки раз вистріл. Стріляй, гімнюк! Про виграв? Хто виграв? У мене один кіл був, йоть! Ти мене бачиш, а я тебе бачу. А, мене більше ніхто не бачить. Ау. Ти-ди-ди. Опа, не попав. Ох ти, який гімнюк. Здоров. Здоров, друже. Вау. Блін, вони зараз мене вб'ють. Тікай, вовчик, тікай, бо вб'ють. Промах. Оу, шіт. Блін, промах. Це була ляшка. Бувай. Оп. Ай, блін. Стріла використана.
Майнкрафт Золото Про. Як і Про. А що ти мене б'єш, жирний гімнюк? Побачу, виніс. Попав! Виніс мене, гімнюк! Скільки я кілів мав? 4! Ну, ось така то гра. Кому сподобалось, ставте лайк, кому не сподобалось, не знаю, що робіть, але тільки не ставте дизлайк. Правда, коментуйте, мені це дуже допоможе. Скоро, може, буду хорори знімати, може, не буду. Але вони всі гімнюки, вони мене виграли. Я їм це не пробачу, я обідався. Все. Дивіться, я мав 4 кіла. Пацан зараз... Ні, ще не випередив. Так, і що я можу сказати? Підписуйтесь на канал, ставте пальці, і все буде чудово. З вами був Primo, це був... Last in Chamber. Грайте, і до зустрічі. Ссылка в описі.